Всім привіт! Сьогодні розглядаємо таку задачу. З клітчатої дошки 2 в степені на 2 в степені вирізали одну кутову клітинку. І доведемо, що отриману фігуру можна розрізати на куточки з трьох клітинок. Розв'яжемо дану задачу методом математичної індукції. База індукції n рівнює k. Тобто отримуємо дошку 2 на 2 з вирізаною однією кутовою клітинкою. Що насправді ми отримуємо? Ми отримуємо просто куточок з трьох клітинок. Отже, базу доведено. Перехід індукції n рівнює k. То маємо дошку 2 в степені k на 2 в степені k. І припускаємо, що дану дошку можна розрізати на куточки з трьох клітинок. Окей. Тепер залишилось довести, що при n рівні k плюс 1 у нас все виконується. Тобто дошку 2 в степені k плюс 1 на 2 в степені k плюс 1 ми можемо розрізати на куточки з трьох клітинок. Розріжемо дану дошку на 4 рівні квадрати. У одному з 4 квадратів буде вирізаний куточок. Тобто з індукційного припущення у нас ось саме цей квадрат ми зможемо розрізати на куточки з трьох клітинок. Добре, залишається три дошки 2 в степені k на 2 в степені k, у яких усі клітинки присутні. Тоді просто виріжемо куточок таким чином. Отже, ми отримали знову ж таки дошки, у яких одна з кутових клітинок відсутні, і з припущеною індукцією ми зможемо їх розрізати на куточки з трьох клітинок. Отже, ще потрібно було довести. Все, доведено.